Зараз будемо розганяти. Я не хочу перемен. Буду избивать всех, кто против народа и президента. Я розумію, наскільки форма може міняти чоловіка. І як я вивчаю прикладну психологію, для мене це так само момент повчитися. Душа болить за наших білорусів, які зараз протестують по всій Білорусі. Душа болить за нашу молодь, яка хоче ліпшої будучині. Те лозунги звучат против Лукашенко, но на самом деле все люди объединились против обмана, всего лишь навсего. Поэтому я за честность, за наши честные выборы и за наш белорусский совершенно замечательный народ. Нам треба було донести до європейського глядача те становище, яке там відбувається. Яны не ведають, що таке АМАП, яны не ведають, що у цивілізованій країні, у Білорусі, у центрі Європи може відбуватися такі жорсткі катування. Отпустите!